Мудрик міг стати героєм матчу проти Ліверпуля. Фонсека наїхав на клуби, які мають справи з Руснею. Шахтар хоче покарати Галатасарай за трансфер ТТ. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай наш канал лайком та підпискою і приєднуйтесь до Кутового і в Телеграмі. Посилання залишаю в описі до відео. Челсі Михайла Мудрика у першому турі АПЛ зіграв у вже майже традиційну нічую із Ліверпулем. Українець почав гру на лаві для запасних і з'явився на полі лише на 81-й хвилині. Рахунок на той момент був вже 1-1. На гол Луїса Діаса у складі синіх відповів Ді Сасі. Мудрик же, незважаючи на невелику кількість ігрового часу, міг вирішити долю матчу. В компенсований час Михайло вийшов на рандеву із Алісоном, але переграти голкіпера Ліверпуля йому не вдалося. Потім він спробував віддати передачу на Мадсена, але нідерландець теж не зумів пробити. Тож нічия 1-1, а Мудрик отримав оцінку 6,9 від SofaScore. Цей показник став найкращим серед гравців, що вийшли на заміну. Компанія «Космолот» створює «Космолот Airlines» – флот з ударних безпілотників, які будуть передані на фронт для ефективного виконання бойових місій та доставки рашистів у пекло. А для наших глядачів «Космолот» пропонує мегабонус для нових гравців до 130 тисяч гривень та 525 фріспінів. Переходь за посиланням в закріпленому коментарі та забирай свій бонус. Дотримуйся принципів відповідальної гри та розважайся разом із «Космолот». Брентфорд Єгора Ярмолюка зіграв результативну нічию 2-2 із Тоттенхемом. Українець, якого влітку перевели до першої команди, був присутнім в заявці, але на полі він так і не з'явився. В УПЛ в суботу відбулися три матчі. Минай розійшовся миром із Дніпром 1. На гол Твердохліба ударом з точки відповів Бланко. Зоря здобула першу перемогу у сезоні, перегравши Ворсклу з рахунком 1-2. За луганчан забивали Гереро і Джордан. У Ворскли відзначився Феліпе. В останньому матчі дня Кривбас переграв ЛНЗ 2-0. Забивали Боскоровайний та Задирака. Брюге Романа Яремчука розгромив Ейпен з рахунком 5-0. Наш форвард почав гру на лаві для запасних і на поле він вийшов на 64-й хвилині за рахунку 4-0 на користь Брюге. За відведений час Яремчуку вдалося внести своє прізвище у протокол поєдинку лише через отриману жовту картку. Євген Макаренко забив свій перший гол у складі казахстанського Ордабаси. Українець відзначився на 40-й хвилині матчу, зробивши рахунок 2-0 на користь своєї команди. У підсумку гра завершилася перемогою Ордабаси 3-2. Також у матчі дебютував ще один українець Артем Біседін. Він вийшов на поле на 76-й хвилині і нічим особливо цікавим не запам'ятався. Екс-тренер Шахтаря Пауло Фонсека видав потужну базу і добряче проїхався по тих клубах, які ведуть бізнес з Зоркостаном. Зокрема, він засудив португальські клуби. Протягом останнього тижня я читав, що Бенфіка і Брага розглядають можливість продажу Чікіньо і Тормана в російські клуби. Бенфіка від самого початку війни ратує за допомогу Україні, а моєю Брагою керують чуйні люди з величезними серцями. Я не хочу вірити, я відмовляюся це робити. Два тижні тому один російський клуб намагався купити Рожеріо, лівого захисника Сасуоло. Італійський клуб відмовився вступати в перемогу. І заявив, що з етичних міркувань, пов'язаних із війною, він ніколи цього не зробить. Я був гордий, думаючи, що мій світ все ще є прикладом. Я закликаю Бенфіку і мою Брагу наслідувати приклад італійського клубу. Я знаю, що минає час, і люди у своїх домівках уже не особливо прислухаються до новин, пов'язаних із війною в Україні. Але щодня Росія продовжує вбивати людей, і особливо невинних дітей. Можливо, деякі з них сидять вдома під час перегляду футбольного матчу. Одне я знаю, якщо Бенфіка і моя Брага вестимуть справи з російськими клубами, ці гроші будуть капати з кров'ю дітей, які щодня вмирають в Україні. І багато з цих дітей любили футбол, написав Фонсека у Твіттері. Ну що ж, це браво. Шахтар подав скаргу в FIFA на бразильського вінгера ТТ та на Галатасарай, повідомляє видання «Фотоспор». За даними джерела, український клуб вимагає відсторонити гравця від футболу. До цього Галатасарай вже встиг оголосити про його перехід. Гірники заявляють, що ТТ підписав контракт з Галатасараєм, маючи чинну угоду з донецьким клубом. Згідно з правилом FIFA, бразилець міг призупинити контракт через війну. Але Шахтар вказує, що ТТ був в Україні вже під час повномасштабної війни. Це вони вважають найціннішою інформацією у цьому випадку. Окрім того, гірники просять покарати і Галатасарай, заборонивши йому підписувати нових гравців, бо турецький клуб підписав бразильця без згоди Шахтаря. Відзначимо, що у ТТ дружина українка, він дійсно майже все літо перебував в Україні та активно грав у київських аматорських турнірах. А на сьогодні новин більше немає. Бережіть себе та скоро почуємось.